Вітаю! Мене звати Айдар Муждабаєв, і ми продовжимо наш спільний проект телеканалу ОТР і Центру прав людини «Зміна». Сьогодні ми поговоримо про те, що окупація руйнує не лише людське життя, а в тому числі унікальну природну спадщину Криму, а також безцінні кримські історичні артефакти. Наприклад, стан забруднення акваторії Криму сьогодні можна описати словом «загрозливий», «небезпечний». На цьому наголошує природоохоронець Олексій Василюк. В Криму максимально такі, скажімо, критичні моменти виникли через втрату екологічного контролю в принципі. Тобто багато територій, які раніше були, скажімо, прекрасною природою, стали військовими полігонами. Відходи, які раніше скидалися в глибоководну зону моря, я не скажу, що це дуже гарно, але менше з тим так завжди було. 12 потужних труб йшли з різних кримських міст в глибоководні зони. Але буквально в перші пару років окупації військові судна своїми якорями поруйнували ці труби, і вже, в принципі, хто має якийсь зв'язок з людьми, які з Криму не виїхали, хто слідкує за новинами, вже всі багато разів бачили, що навіть Росприроднадзор, це їхній російський аналог екологічної інспекції, навіть вони офіційно вже багато років значну частину кримських пляжів закривають для відвідування. Тобто, можна бути на пляжі, не можна заходити в воду. Це ж уявіть, настільки має бути забруднена морська солона вода, щоб не дозволяти людям навіть зайти в неї. Для людей, які раніше їздили відпочивати в Крим або жили там і думали, що абсолютно справедливо думали, що живуть в прекрасному екологічно сприятливому місці, це навіть на голову не налазить. Коли морська вода настільки забруднена, що навіть російські державні органи, задача яких показати, який це класний російський курорт, навіть вони, зриваючи ці всі плани курортні, не пускають людей в воду. І тому дійсно море стало дуже забрудненим, більш ніж будь-коли. Через відсутність вивезення відходів багато де утворились несанкціоновані сміттєзвалища. І це, в принципі, знову ж таки, хто мандрував по Криму, мабуть, небагато пригадує несанкціонованих звалищ, а зараз їх багато. І так далі. Тобто більшість всіх екологічних проблем, які виникли в Криму в зв'язку з окупацією, це є забруднення. Забруднення моря, забруднення річок і несанкціоновані звалища. І на другому місці все ж таки поява неконтрольованої забудови в більшому масштабі, ніж було раніше. Тепер російські військові, великий потік нових людей, які приїхали жити в, так би мовити, розкручений Крим з Росії. Для всіх треба будувати якесь нове житло. Багато людей, які просто багаті, вони могли купити собі ділянки берега. Тобто стільки парканів на узбережжі, стільки з'явилося за час окупації, не було ніколи. І темпи забудови навіть настільки Ялта розрослася, в тому числі вглиб Ялтинського заповідника, такого, звичайно, не було ніколи. Нові військові бази, виходи ракет, вибухи того, що вибухнуло саме собою або внаслідок ураження Збройними силами України, військові навчання, в тому числі по штурму узбережжя з моря, коли маса всього вибухала в морі. А ми знаємо, наприклад, коли щось вибухає в воді і вспливає риба. Це такий, ми всі це десь бачили в фільмах, або, на жаль, бачили наслідки цього після якихось незаконних дій, або просто прильотів в воду десь в озера, в річки. Це дуже страшно. В воді вибухова хвиля вбиває на велику дуже відстань все живе. І коли декілька днів тривають масштабні навчання і там сотні снарядів, в тому числі вакуумні бомби, це вони навіть не використовувалися в реальних бойових діях, але вони
вибухають десь там в морі, розривають на частини баржі, то в величезному радіусі від цього місця гинуть не тільки дельфіни, а просто все живе. А це відбувається просто в перебережних водах заповідника, наприклад, куди насправді запливати навіть по українському законодавству не можна, навіть в мирних цілях, в екскурсійних цілях. І це, звісно, жахливо. Дуже багато збитків саме припали на заповідні території. І вони дуже різнопланові, скажімо, ці збитки. Тобто, з одного боку, є якісь прямі пошкодження. От, наприклад, Ялтинський заповідник, від нього повідгризали купу територій, позабудовували дуже багато. І є окремі такі випадки, і серед них найпотужніший Ялтинський заповідник, де заповідні території саме забудовувалися за цей час. Інший фактор, що Росія, навіть не Росія, а окупаційна влада Криму, вона навчилася заробляти на заповідних територіях. Заповідники в їхньому розумінні це екскурсійні об'єкти, і треба протруїти їх територію настільки, щоб там не було кліщів. Тобто це значить витруїти там все живе, в тому числі ті види, які, наприклад, комах, які зустрічаються лише в Криму і більше ніде на планеті. І федеральний бюджет це фінансує. Я не знаю, чи реально хтось щось протруював, але величезні кошти на це витрачалися. В кримських містах є історичні парки, вони теж мають заповідний статус. Чудово, можна кожного року випилювати в них частину дерев, називаючи це благоустроєм. І якщо ми пам'ятаємо, там в Криму самі старі в світі фісташки, там ще якісь є. Є дерева, які самі старі дерева України в Криму. Я не знаю, чи вони досі залишилися, бо кожного року окупаційна влада випрашує на обрізання і прибирання старих дерев величезні кошти з федерального бюджету. Головна проблема все ж таки це величезна присутність військового флоту. Підводні човни, просто військові судна, вони всі надзвичайно шкідливі для довкілля. Від внутрішнього спілкування між підводними човнами просто гинуть дельфіни, тому що це ті самі частоти, але в рази голосніші дельфіни буквально глохнуть, якщо так можна сказати, від спілкування між підводними човнами. І там основна маса загиблих дельфінів саме через це гине. Це забруднення від суден, забруднення від руйнування колекторів, які мали би уходити в глибоководні шари моря, і військові навчання. Але є ще один момент, звичайно, це нафтові розливи. І самий страшний з них, звісно, оці судна, танкери, які самі розламалися в Керченській протоці позаторік. І, звісно, це просто катастрофа. Такого обсягу нафтових розливів в Чорному морі вже не було, можливо, ніколи. Я розумію, вони там зараз розказують, яка погана Україна, що там в Анапі одне, там десь там в то все інше. Це все дурниці по обсягу порівняно з тим, стільки нафтопродуктів попали в море від того, що просто їхні дурнуваті річкові танкери розламалися в морських водах. І ці нафтові забруднення, вони, слідуючи морським течіям, забруднили всі береги моря в Криму і пішли далі на Одеське узбережжя і далі вже в Болгарію, Румунію. Будь-що екологічно шкідливе, що відбулося в Криму з 2014 року, це результат збройної агресії. Крим був захоплений, анексований військовим чином. Все, що відбулося в результаті цього, це наслідок того, що Росія з застосуванням військової сили не допускає вже 12 років дії українського законодавства і контролю за його дотриманням Україною. Відповідно, російська збройна машина, військова машина винна в усьому, що відбувається в Криму, незалежно чи це роблять військові. І я, думаючи настільки, чи
яка буде відповідальність за це на міжнародному рівні. Тобто, якщо вона буде, то під нею можна буде зібрати весь спектр всього від несанкціонованих звалищ, руйнування глибоководних скидів відходів і закінчуючи дійсно дією, ну, наприклад, військовими навчаннями або будівництвом військових баз. Ну, якщо ця війна дійсно буде Росією програна, то є надія на те, що ми зможемо вимагати справедливої оцінки збитків і компенсації їх по всіх цих статтях. Не можна назвати топ, бо тоді це буде означати, що ми компенсуйте нам хоча б це. Я думаю, що так мислити не можна. Ми повинні документувати весь відомий обсяг збитків, тому що весь відомий обсяг збитків негативно впливає на наше майбутнє та й, в принципі, на наше сучасне життя. Тому саме оцей сукупний обсяг екологічних наслідків призведе і вже зараз призводить до погіршення нашого життя. Окупація Криму відкрила росіянам шлях до масштабних незаконних археологічних досліджень, до розкопок. Протягом усіх років окупації вони знаходили і крали унікальні безцінні історичні артефакти, які вивозили і вивозять до так званої Російської Федерації. Це має назву звичайне мародерство, а також знищення історії Криму, його корінного народу. Детальніше про те, що відбувалося і відбувається на півострові, розкаже голова моніторингової групи Кримського інституту стратегічних досліджень Денис Яшний. Є певний перелік порушень протикультурної спадщини, які зафіксовані в міжнародному гуманітарному праві, які відповідно підпадають під дію українського національного законодавства. Це незаконне переміщення об'єктів культурної спадщини, мається в першу чергу рухомі об'єкти культурної спадщини, тобто це музейні предмети або артефакти з незаконних археологічних розкопок. Це знищення або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Зараз ми говоримо якраз про об'єкти археології, які були піддані незаконним археологічним розкопкам, або об'єкти архітектури, які потрапили під так звану реставрацію в Криму. Це дві, мабуть, основні категорії. І є ще третя категорія, вона до останнього, до повномасштабного вторгнення ця категорія взагалі мало відображалася в відомостях, в тому числі і державних органів охорони культурної спадщини і місцевих. Це мілітаризація, да, тобто використання в воєнних цілях об'єктів культурної спадщини. В Криму ми можемо говорити про будівництво фортифікаційних споруд на об'єкті фортеці Оркапу і місто Ор на Перекопському перешийку, і використання фортеці Арабат на Керченському півострові під базу прикордонної служби Російської в межах Федеральної служби безпеки. Якщо ми говоримо в категорії порушень, то нами на сьогоднішній момент зафіксовано близько 1400 порушень. Частина з них, більша частина з них, вони опубліковані на нашому сайті. Чи є санкційний інструмент дієвим проти російських археологів? Мабуть, так. Але знову ж таки, тих, які дуже багато працювали за кордоном і їздили, і яких би українське правосуддя могло фізично притягнути до відповідальності, їх дуже мало. Інша справа, що дуже непогано цим питанням займаються колеги з Інституту археології Національної академії наук України, що росіяни досить щільно увійшли у систему наукових публікацій за кордоном. Тому що в Російської академії є гроші, банально є гроші. Якщо ми хочемо говорити про протистояння росіянам, то, мабуть, починати треба не з того, що може зробити Європа, а з того, що ми можемо зробити самі. Да? Тобто я зараз говорю про, можливо, реорганізацію Академії наук, можливо, про додаткове фінансування інституцій Академії наук.
Я розумію, що зараз повномасштабне вторгнення, бюджетовані кошти не те, що задовільняють всі потреби бюджету, але росіяни нещодавно, до речі, в Херсонесі проходила, да, мені здається, в Херсонесі проходила конференція. Точної назви не згадаю, але щось, що зараз російською учені гуманітарісти м'яка сила Росії. Ну, тобто, розумієте, що абсолютно спокійно гуманітарна наука, в тому числі історична, вона поставлена як частина м'якої сили, і Російська Федерація в цьому має, по-перше, великий досвід, по-друге, великі зв'язки, і по-третє, бажання на цьому полі працювати з Європою. Міжнародні закони і міжнародні організації, які покликані захищати ці закони, діють тільки на територіях, що контролюються законними урядами. А під час окупації Криму російські окупанти роблять там абсолютно все, що схочуть, у тому числі з такими унікальними історичними пам'ятниками, як Ханський палац у Бахчисараї і Херсонес Таврійський. Під виглядом так званої реставрації, насправді вони знищують автентичність цих об'єктів і знищують їхній історичний контекст. Що таке Ханський палац для кримських татар? Це такий якорний об'єкт збереження нашої колективної пам'яті. Якщо ми беремо до уваги, що протягом багатьох століть, починаючи з 1783 року, кримські татари зазнавали певної колоніальної домінації з боку Російської імперії, потім була депортація, потім був такий довгий період маргіналізації, період інституційної такої невідимості кримських татар, період домінування, заміни історичної пам'яті імперським радянським наративом. І в кінці кінців 2014 рік втрата простору життя, Криму як простору життя. І беручи до уваги, що протягом всіх цих трагедій ми майже втратили об'єкти матеріальної спадщини, які є свідченням нашого існування, нашого етногенезу на цій території, то Ханський палац дійсно є якорним об'єктом для формування нашої ідентичності, для формування нашої колективної пам'яті, для формування нашої історичної пам'яті. І все, що з ним сьогодні відбувається, втрата навіть наймалейшого елементу автентичності, він призводить до катастрофи. Справа в тому, що тут важливий дуже такий кут зору, коли ми маємо розуміти, що в суспільствах, які довгий час перебували у колоніальному домінуванні і які на сьогоднішній день знаходяться на етапі такої деколонізації, я маю на увазі Україна і кримсько-татарський контекст загалом, надзвичайно важливо розуміти, що ми досі іноді знаходимося під впливом таких імперських наративів. І тому, якщо ми кажемо про кримсько-татарську спільноту, от дивіться, якщо колоніальне домінування, беремо період до 2014 року, колоніальне домінування припинила своє існування з розвалом радянської влади, якщо так брати. Але колоніальні інституції і їх вплив, він досі залишався. Тобто я що маю на увазі? Історичний наратив, культурний наратив, інституційний наратив і так далі. Тому для кримських татар, якщо ми хочемо позбутися цього колоніального впливу, потрібна абсолютна деконструкція. Тобто ми маємо наново переглянути всі ці конструкції наративні, які формують нашу історичну пам'ять, національну пам'ять, колективну пам'ять, щоб позбутися від цих стереотипних уявлень певних, від наративів, від редукцій, від
ну, таких спрощень, да, скажімо, від хибних інтерпретацій і так далі. І от саме археологія може дати такий матеріал для нової інтерпретації, розумієте? І от позбавлення нас такого матеріалу, це, ну, по суті, велика трагедія для нас і в майбутньому, бо забудована вже пам'ятка, по якої проходить там автомагістраль чи якийсь об'єкт інфраструктурний, ну, це вже, можна сказати, втрачений об'єкт для подальших досліджень. І дуже прикро, коли я, наприклад, бачу зараз в Україні певні такі імперські базові структури в питанні інтерпретації там, історії Криму, культури кримських татар, ну і так далі. Тому все, що сьогодні відбувається, і якщо ви пам'ятаєте, то одразу після анексії Криму 2014 року, перше, що почала робити Російська імперія, вона почала збирати таку академічну спільноту Криму для нового видання історії Криму. І саме це видання було досить масштабним, велика кількість, в тому числі і кримських істориків, була залучена до цього процесу. І це видання вже видано і опубліковане, і їм вже користується наукова спільнота Російської Федерації для того, щоб ну, це як певний доказ, да, легітимізація їх політичних зазіхань на Крим. Нам потрібно думати, розробляти, знаходити нові інструменти міжнародного впливу. І що ця система міжнародного права, вона вже не відповідає сучасної реальності. Ну, не відповідає реальності і не може захищати об'єкти культурної спадщини, не може захищати людей, не може захищати країни від от такої агресії, яку сьогодні, приклад якої це російсько-українська війна. Тому, ну, мені здається, досить хорошим таким правильним кроком є проєкт постанови, який зараз знаходиться на розгляді певних комітетів Верховної Ради України, який пропонує розглядати питання культурного геноциду в більш ширшої такої конотації. Да? Коли геноцид розглядається не просто як знищення людей, а в більш широкому сенсі, коли знищуються об'єкти культурної спадщини, коли знищується ідентичність певних народів. Мені здається, що прийняття цієї постанови і відповідне звернення до міжнародних інституцій, до відповідних інститутів, які займаються розробкою міжнародного права, міжнародних, я маю на увазі, воно може відкрити певне вікно можливостей і для кримських татар, ідентичність яких зараз знаходиться під загрозою. Дякую. Мені здається, це такий правильний шлях для того, щоб, по-перше, винести це питання на міжнародний розгляд, б, спробувати сформувати нові інструменти впливу, ну і в подальшому навіть запобігти подібним акціям, да, в інших, на території інших держав. Що стосується нашої організації, єдине, що я можу сказати, що ми використовуємо один із інструментів – це супутникові знімки, які допомагають нам слідкувати зміни на тих чи інших об'єктах культурної спадщини. Наше останнє дослідження було присвячено мілітаризації археологічного ландшафту Південно-Західного Криму. Ми дослідили 4 пам'ятки, пам'ятки археології різного значення. Одна з них національного значення в межах законодавства України, 2 місцевого значення, і одна має статус щойно
археологічно виявлені пам'ятки, які використовуються в мілітарних цілях, і ці дослідження були проведені завдяки от саме супутниковим знімкам, 3D-візуалізації. Ми створили певні моделі, які чітко показують, що охоронна зона пам'ятки пошкоджена, є певні втручання, в межах яких будуються капоніри, будуються якісь фортифікаційні споруди, окопи і так далі, що може призвести, ми не можемо давати якийсь фактаж, бо у нас його немає, але такі роботи в межах охоронної зони пам'ятки, ймовірно, можуть призвести до знахідок певних артефактів, їх пошкоджень і до попадання цих артефактів, ймовірних, таких попадань на чорний ринок з продажу таких артефактів. Ось що відбувається в Криму під російською окупацією. І зрозуміло, що єдиним рішенням є деокупація Криму, повернення Криму до України. І відбутися це може лише воєнним шляхом. Дякую вам усім за увагу. Це програма в рамках проєкту телеканалу АТР і Центру прав людини «Зміна». До нових зустрічей. Мене звати Айдер Муждабаєв.